Перший раз бачу, як Таврський мост розвели. Це, до речі, єдиний в Лондоні розвідний міст. І всі знімають, як розводять Таврський міст. Випадково зайшла взагалі в нові якісь для мене вулиці на Covent Garden. Бо я вийшла на Embankment Station. І тут стільки класних локацій, і взагалі, типу, класний парк. І, блін, архітектура така гарна. Воно щось там видно. Так, тут прям цікаво. Іду на балет. Перший раз в Лондоні, зараз іду в оперу. Та я тут ще й в театрах не була. З їхніми цінами тут не так походиш. Це я в Києві, знаєте, кожних вихідних ходила в театр, там все там культурне життя. Тут так не розгуляєшся. Це якесь чудо, що я взагалі знайшла дешевий білет. Я взагалі заплатила 10 фунтів. Після балету тут дуже надокучливий дощ сьогодні. Що я хотіла сказати? Це було в опері Колізей, один із найбільших і найстаріших оперних залів у Лондоні. Дуже гарний, звісно, всередині. Це дуже було захопливо тим, що через рух, через танець можна передати сюжет. Тобто ви без слів все розумієте. Якщо ви бачите це відео, значить мене не пограбували, не пирнули ножем, тому що я на Elephant and Castle. Як вам такий початок? Як ви думаєте, я б сюди приїхала, якби я хотіла? Мені просто треба відправити посилку. І найближчий цей поштомат десь тут, в цьому районі, знаходиться. Покажу вам пару кадрів звідси. Що я знаю про Elephant and Castle? Що ще пару років тому це був район абсолютно небезпечний і неблагополучний. Трохи язик заплітається, просто втомлена після роботи. Але потім побудували пару нових будов. Через це піднялися ціни на житло. Але, типу, тут все одно досі, дивіться, купа старих будинків. Купа старих будинків, а локація тут, в принципі, дуже класна, тому що, ну, недалеко Лондон-Брідж, взагалі вся комунікація. Або
це просто поки не стемніло, знаєте, місто засинає, просипається мафія. Мені це чомусь нагадує Прагу Północ у Варшаві. Ось тут навіть дуже прилічно. Мені це нагадує Прагу Północ у Варшаві, тому що, ну, залишився такий стереотип про небезпечний район, але загалом, типу, все ок, багато новобудов. Не без того, що є пару колоритних вулиць і корінних мешканців, які такі дуже аутентичні. Але загалом, типу, все нормально. То, може, і тут так. Ну, до речі, мені цікаво, як у цьому будинку, наприклад, як там влаштована система опалення і каналізація. Ні, я б не хотіла в такому жити. Треба глянути ціни, які тут в цьому районі зараз. Була дуже, ну, непередбачувана, скажімо так, тому що якраз переді мною, там я як проходила, поліція закривала якусь нелегальну там цю чебуречну якусь, типу, кебабну. Я не знаю, що це було. Блін, ну, це було трохи срьомно. І вже починає трохи темніти, я вже бачу, як на мене тут місцеві дивно дивляться, тому я просто пізко розвернулася і пішла ось в сторону нових будов, і зараз іду на метро Elephant and Castle, тому що краще я одну станцію пройду на метро, на London Bridge, аніж... Бо в мене вже сідає телефон, і я просто потім не знайду дорогу додому. От і все. Блін, і посилку не відправила, і телефон зараз розряджається. Так, швиденько підсумую свій швидкий огляд Elephant and Castle району. Коротше, я б тут жила, але при умові, що типу десь близько до метро, прям тут, ну, максимально близько якомусь із будинків. Тому що, в принципі, тут все є. Там всі всякі супермаркети, магазини, всього вистачає. Ну і найголовніше транспорт. І все. А, ну і не заходити там всякі дєбрі, де небезпечно. А так все нормально. Зараз на банк Station. Це взагалі район називається City of London. Якось так. Коротше, мені зараз треба швиденько на ланчтаймі відправити цю довбану посилку. Я ніяк не можу знайти цей поштомат. І мене це так вкурблює, того, що я стільки часу стільки часу на це витрачаю. А я під, ну, типу, там, ну, людина чекає, і мені це не подобається, що я підвожу людей. От, тому, блін, прям завдання на мільйон сьогодні це все відправити. Ой, улюблена моя ця, улюблена моя станція метробанк, і взагалі весь цей райончик і ця архітектура, ця площа. Так, все, побігла. Боже, хоч би вдалося зараз просто спокійно, швидко відправити і все. Бо я ще мала це вчора відправити. Ну як, людина чекає, я не можу. Я не можу підводити людей, мені спиться погано.
Так, все. А, ось він. Інпост. Жах. Дивіться, що тут є гарне. Прикольно. Це прям мозаїка. Вау. Вільям, дивіться. Дуже гарно.